Кожен із людей, який їздить по наших дорогах, проклинає все на світі, тому що це не дороги, а напрямки. Зрозуміло, що неможливо відремонтувати дороги за один день чи за один рік. Да? Але наші хлопці, дівчата, небайдужі, приходять і питають, де гроші, де відремонтовані дороги, де обіцяні нові дороги і так далі. Бачите, що замість нормальної відповіді, вони ж дивіться, вони ж не бойовики, не в масках, у них немає ні зброї, нічого. Яка проблема? Прийшли б до мене, я прийняв би, чаю налив би. Хто захотів би ще і бутерброда дав би до чаю з маслом. І хочу, щоб в кожної людини був і чай, і хліб з маслом, а не сидять лапу сосуть і воду через день п'ють, бо на більше немає нічого. А що вони роблять? Бачите, давлять машиною. Чого давить? Ми ж нормальні люди. Вийшов би, привітався, сказав, що ви хочете, розказав би, де гроші на дорогі, а не машинами давлять. По голові за таке давати треба. Я сподіваюся, що правоохоронці відреагують на це нахабство. І більше чиновників, отих молодих хлопців, дівчат, майбутнє нашої країни, не будуть давити і приїжджати на мерседеси.